У воді будинки і підвали, городи та погреби. У селі Свидівок затопило 235 дворів. Усе через те, що тала вода не може пройти через замулені дренажні канали. У деяких погребах вода сягає метра. Мешканці змушені рятувати овочі та консервацію. Наша Ольга Хорошка дізналась, чому в селі не оголошують надзвичайну ситуацію та коли ж почнуть відкачувати воду. Ну, це такий погріб у нас. Так називаємо погріб, тільки названня одне. Воно все одно таке зберігається літом, як жара, там в основному закатки, там все таке потоп. Пенсіонер Василь Чепель проживає по вулиці Набережна у селі Свидівок. Талі води повністю затопили його город, фундамент будинку та погріб. Чоловік каже, що за 20 років ніколи не було такої ситуації. Що робити далі, не знає. Підтоплено, як бачите, тут в общем, до самого фундамента вода підійшла. Це вже трохи одійшла, бо спала. О, це такі проблеми. В цьому году оце таке. В прошлому году було менше, там трохи до забору тільки доходило, а в цьому году взагалі затопило. Це ж там ступенька. Ой, десь аж я не. Ой, десь отак приблизно. Критична ситуація із підтопленим погребом та двором і у жительки Свидівка Людмили. Жінка розповідає, що проживає у селі з 2009 року. Такого, як сьогодні, не пам'ятає. Разом із родиною виносили із погреба картоплю, овочі, консервацію. Почалось, коли танули оці сніги, дощі, сніги були, і потрошки піднімалась вода. А в даний час, як розтаяло все, то піднялось зовсім все. Все, як стрімко, можна сказати. Повністю затопило город у жителя Свидівка Миколи Чемериса. Чоловік проживає у селі понад 60 років. Каже, завжди біля його двору була вода. Але щоб у такій кількості, як цього року, вперше. Усе через те, каже, що ніхто не хоче чистити замулені і забиті сміттям шлюзи. Підтопило, ніколи ж такого не було. Канави чистилися раніше, поливались поля і через це канави чистилися. О, тепер ж нікому, як той казав, нічого воно не нужне. Бачите, ці ж мулу 2 метри. Не чистять замулені шлюзи, бо немає команди зверху. Так нам пояснив ситуацію працівник державної служби із надзвичайних ситуацій Олександр Максимець. Як взагалі зараз відбувається робота? Що ви тут виконуєте? Поясніть, будь ласка. Ми виконуємо відкачку води. Ми бачимо, що роботи не проводяться, люди скаржаться. Ждемо команду. А коли буде вода відкачена? Ну, пройде нарада в сільській раді. І тоді ми ждемо команду. Сільський голова Свидівка Світлана Вовк розповідає, така ситуація у селі вже не один рік. Сьогодні, аби ліквідувати проблему, потрібно майже 8 мільйонів гривень. У села таких коштів немає. А для того, аби оголосити надзвичайну ситуацію, каже пані Світлана, потрібно виселити з будинків більше 100 постраждалих сімей. 40 років канави не чистились взагалі. От зараз я знала, що може таке бути в селі. Тому що я працюю сама, ви знаєте, 38 років в сільській раді. Я всю цю ситуацію знаю. Я знала, що на сьогоднішній день замулені наскільки канави. Якщо вони були почищені, такої ситуації не було. Світлана Вовк додає, сьогодні село очікує техніку, яка розчистить найбільш замулені дренажні канали. Ольга Хорошко, Олег Кураш, новини.